Міністр охорони здоров'я Максим Степанов запевнив, що інформація про заборону продажу деяких непродовольчих товарів під час локдауну не відповідає дійсності. Нагадаємо, у мережі почали з'являтися повідомлення про те, що Кабмін в період локдауну заборонив продаж непродовольчих товарів в супермаркетах. Йдеться про побутову хімію, інструменти, одяг, лампочки та батарейки. Чиновник цю інформацію заперечив. Я бачив цю інформацію, яка вчора з'явилась в мережі. Вона не є достовірною, і хотів би навести пункт постанови Кабінету міністрів, який регламентує карантин. Отже, що дозволено буде торгувати, якими товарами в термін з 0 годин 8 січня до 0 годин 25 січня 2021 року. Це торгівля виключно товарами, що належать до продуктів харчування на торговельних площах, не менше як 60% яких призначено для торгівлі продуктами харчування, лікарськими засобами, виробами медичного призначення, засобами гігієни, засобами зв'язку, ветеринарними препаратами, кормами, саме те, що було питання, насіннями, засобами захисту рослин. Торгувальна діяльність іншими групами товарів може здійснюватися тільки за здійснення адресної доставки замовлень, зауважив Степанов. Окрім того, на засіданні уряду пообіцяли дати уточнення товарів побутової хімії, які буде заборонено продавати.